Слава Ісусу Христу! П'ятий день нашої дев'ятнички до Юда Тадея. Молімось, хай Господь почує нас. І приступили до нього його учні і розбудили його, кажучи: «Господи, рятуй нас, бо загибаємо!» І сказав їм Ісус: «Чого боїтесь, маловіри?» Тоді встав, наказав вітрам і морю, і настала велика тишина. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже, зглянься на мене. Господи, подай мені порятунок. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Прийди, Святий Духу, наповни серця Твоїх вірних, запали в них вогонь любові Твоєї. Ти, котрий зібрав різномовні народи в одній вірі і мирі своїм натхненням, зійшли Святого Духа і обновили все землі. Господеві помолімось. Боже, який освітив серця вірних Святим Духом, дозволь нам в тому ж дусі завжди правильно розпізнавати правду і веселитися Його радістю через Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Хто хоче жити без людської зради, хай завжди слухає Тадея поради. У всякому горі він дасть допомогу, над ворогами принесе перемогу. Хай і пекло на кого повстане, Тадей завжди в обороні встане. Відгонить смуток, відчай і розпуку, простягне свою допоміжну руку. Візвали праведні, і Господь почув їх, і з усіх скорбот їхніх врятував. Господь близько до тих, хто Його взиває, до тих всіх, хто Його взиває у правді. Господи, вислухай мою молитву, хай моя молитва дійде до Тебе. Господеві помолімось. Всемогутній і милосердний Боже, покірно благаю Тебе, щоб ми, які почитаємо святого Юду Тадея, вибраного Твого апостола, одержали через його великі заслуги Твою святу ласку через нашого Господа Ісуса Христа. Амінь. Святий Юду Тадею, близький родичу з Найсвятішою Матір'ю Божою,
великий апостоле і мученику. Славне чудотворче, що помагаєш своїм шанувальникам, які вірують у твоє успішне заступництво перед Богом у важких особливих обставинах. Порятуй мене, благаю. Прийди до мене з допомогою. Ти, що одержав від Бога привілей помагати у розпачливих і безнадійних обставинах, змилуйся наді мною. Моє життя – це безустанна хресна дорога. Кожен день приносить мені смуток і горе, а серце моє сповнюється болем, бо у всьому знаходжу лише страждання. У цій постійній боротьбі бракує мені вже сил. Занепадаю духом. Тривога і розпука огортають мою душу, і здається мені, що провидіння Боже про мене забуло. Чи ж твоя доброта не змилосердиться над моїми злиднями? Благаю, вислухай мене. Випроси у Бога те, чого прошу. А я до кінця життя з вдячністю буду шанувати тебе як мого особливого опікуна і буду дякувати Богу за отриману через тебе ласку і поширювати по світі пошану твого імені. П'ятий день. Розважання. Святий Тадей – чудесний помічник і заступник у навчанні та екзаменах. Один юнак, читаємо у журналі «Посланець Найсвятішого Серця», мав здати важкий екзамен з його професійної праці. Тим часом слабке здоров'я і майже цілоденні заняття не дозволяли йому достатньо підготуватись до термінового екзамену. Тому огорнуло його зневіра і пригновлення. А нарешті розпука. Тоді пригадав він собі, що опікуном у важкій годині є святий Юда Тадей, і звернувся до нього з гарячими молитвами про поміч, обіцяючи відправити подячну дев'ятницю та зробити оголошення про одержану ласку в журналі. Якою була радість і вдячність цього юнака до святого апостола, коли екзамен успішно відбувся, незважаючи на поганий стан здоров'я. Із цього видно, що святий Тадей дійсно уважно слухає земні молитви і випрошує для всіх шанувальників необхідні ласки у Божого милосердя. Постановляю не пропускати жодного дня без коротесенької молитви чи хоча б зітхання до святого Тадея. І то не лише з проханням для себе, але і з метою вшанування його щирої доброти для всіх тих, хто звертається до нього. О, святий Тадею, з вірою в тебе відганяє неспокій та тривожні думки. За 4 дні я закінчу дев'ятницю до тебе,
А чи вислухаєш ти мої благання? Чи зважиш на мою розпуку і потребу порятунку? О, святий Тадею, не дай впасти в зневіру. Я твердо вірю, що ти вислухаєш мої благання. Я бачу тебе, як ти представляєш мою просьбу перед Ісусом Христом і заступаєшся за мене. Дякую тобі, мій покровителю. Проси Бога і виєднай для мене те, про що я тебе благаю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не вводи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Просимо тебе, всемогутній і милостивий Господи Боже, Спасителю наш, щоб ми через заступництво святого Тадея, Твого вибраного апостола, якого ми набожно почитаємо, змогли доступити Твого Божого благословення. Амінь. О найдобріший Ісусе Христе наш, Господи, Спасителю, в поєднанні з незмагненною небесною славою, яка з Пресвятої Троїці спливає на все людство, на Пресвяту Богородицю, на всіх ангелів і святих, величаю Тебе і складаю подяку за ласки і дари, якими Ти обдарував Твого вибраного апостола, що мав щастя належати до Твоєї родини. Благаю Тебе, ради заслуг, заступництва святого Юда Тадея, подай мені ласку і допомогу у всіх потребах, особливо в годині смерті, проти злобних витівок сатани. Амінь. Маленький Ісусе, не спить, не дрімай, своїми руками весь світ обіймай. І ваш. Нас родин, і нас родину, і всю Україну Христос роздає. Бачите, дуже гарно. Якраз в часі молитви, коли маленькі діти з нами моляться, вони теж додають сили, щоб Юда Тадей скоріше вислухав нас. Тому гуртуємо наших діток, тих, за кого ми дуже часто молимося, щоб та молитва мала ще більшу силу і щоб ми скоріше були почуті. Молімось далі. О святий Юдо Тадею, що був гідний належати до родини Спасителя Пресвятої Діви Марії і святого Йосифа, прибігаю до Тебе через найсвятіше серце Ісуса. Хочу приносити Богу славу за ласки Тобі вділені. Прошу Тебе покірно через найсвятіше серце Ісуса. Споглянь на мене милосердно. Не погорди моєю смиренною просьбою, щоб моє довір'я не було захитане. Тобі Бог уділив ласку зі своїм могутнім заступництвом приходити до людей з допомогою в безнадійних обставинах. О, прийди до мене з поміччю, щоб я міг, Боже милосердя, звеличати
на віки вічні. Амінь. Усе життя вдячний тобі буду і стану твоїм ревним шанувальником. Святий Тадею, особливий опікуне у безнадійному становищі, молися за мене. Амінь. Слава Ісусу Христу! Бачите, маємо сьогодні таку атмосферу молитви з дитиною. Хай Господь почує нинішні благання. Особливо ми сьогодні молились якраз за тих, хто навчаються, хто здають екзамени. Тож, хай Господь благословить і провадить кожного з вас, ваших найрідніших, тих, за кого молимося, і щоб ми змогли з радістю яскраво засвідчити про те, який є добрий Господь. Дякую вам. Надішліть мені свої світлини, як ви молитесь дев'ятничку до Юди Тадея, щоб можна було поширити і якось так в прославі Божій гуртувати і інших людей для молитви. Принагідно поширте цю нагоду у своїх розповідях чи постах. І таким чином будемо гуртувати одні одних і одні з одними разом йти вперед, бо ми є спільнота. Дякую вам щиро. Бачите, ми маємо сьогодні ще таку науку. Скористайтесь з неї. Отже, хочу вам показати одну справу. Дивіться. Отож, є людина, яка перебуває в грісі, і вона прагне світла. Так завжди було. І так є. І що потрібно зробити? Коли ми молимося до Господа Бога, володаря якраз цього світла, ми починаємо розуміти, що Господь Бог розіп'явся на хресті заради того, щоб дарувати нам це світло. Тоді він був у печері під охороною, завалений каменем, щоб, бува, часом не вийшов. І також далі. Один момент. Опісля того він воскрес. Він воскрес, даючи надію на воскресіння усім нам. І розуміння того, що шлях до Господнього світла є лише через несіння свого Христа, а в кінці зустріч з нашим Творцем, зустріч у раю. Основне – йти тим шляхом з повною довірою на Боже, святе милосердя. Бо, йдучи саме Божою дорогою, ми подаємо в молитві руку Господеві, сьогодні через Юду Тадея. І Господь навзаєм простягає нам свою руку, щоб допомогти нам дійти цієї бажаної мети, бути почутими тут, на землі, і бути з ним на небі. Важливим принципом є читання Святого Писання, життя по Біблії, щоденна щира молитва, намагання своїм прикладом показати всьому світові, що ми є християни, поширюючи цю нагоду молитви чи будь-які інші нагоди, і любов до ближнього. Отож, прошу.
Таку ми мали сьогодні науку. Хай Господь Бог вас всіх благословить і подарує вам радість від вислуханої молитви і радість від колись зустрічі з ним в раю. Благословення Господнє хай буде зі всіма вами во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. З Богом і в Бозі. Йдім до наступної молитви дев'ятнички. Не забувайте, що щоранку і щовечора чекаю вас на онлайн-молитві, а згодом у записі, щоб ми могли спільнотно молитись і йти вперед. Амінь.